У шкільних підручниках про сучасну війну в Україні поки немає ані слова. Але на уроках історії українські учні вже діляться своїми спостереженнями і роблять висновки. Андрій Анастасов чув, як це. На цих кадрах місто Чорноморськ у перші дні Великої війни. Діти і дорослі зібралися на березі моря будувати оборонні рубежі. Так торік писалася історія незламності України. А сьогодні ці школярі вивчають її у місцевому ліцеї. І тема нашого сьогоднішнього року буде оце – осмислення. Тому що, правду кажете, ніби світ, який існував до 5-ї ранку 24 лютого, він ніби припинив своє існування. А ви пам'ятаєте цей ранок? Це було рік тому. Це був четвер. Учні діляться спогадами, але найважче про це розповідати Дар'є. Для неї це вже 8-ма школа за останні 9 років. У 14-му дівчинка з родиною виїхала з анексованого Криму. Потім були Слов'янськ, Херсон, а повномасштабна війна Дар'ю застала у селищі Чаплинка, яке було окуповано у перший день вторгнення. В голові от виникає одне питання, невже це знову, бо після 2014-го, бо так мені було дуже важко, бо я була дуже мала. Це був перший клас. Ми багато де їздили, переїжджали, і це було емоційно важко. І саме в той день, пам'ятаю, як я бігла до мами. Я дуже боялася, що я знову втрачу те, що мені дуже дорого і дуже близько. Разом з учителем підлітки аналізують, як так сталося, що північний сусід напав на нашу країну. Починають з історичного контексту, продовжують прикладами розпропаганди. Вона вважала, що ми малі та слабкі, і що вона більша. Але, не знаю, як правильно це сказати, але ми більш духом, чим вони. І ми не боїмося своєї влади, як вони. І ми не мовчимо. Як це роблять вони. Далі досліджують феномен незламності українців. Те, що так згуртувало наш народ. Я думаю, що треба всім стати злагодженими і братами. Щоб вони знали, що вони можуть звернутися по допомогу в різних містах, в різних областях. І не дивлячись, що це буде що це люди з Харкова розмовляють на російській мові, чи з Закарпаття, де розмовляють на українській ідеально. Але усі згодні, саме українська мова надважлива. Зараз ми всі розуміємо, що мова дуже важлива для нас. Те, що коли намагалися змінити більш подібно до російської мови нашу, це було б не дуже гарно. Ще я гадаю, що ми станемо гарним прикладом для всієї Європи, тим, як ми всі стали згуртованими, допомагали один іншому. Ось. Найбільші дискусії у підлітків навколо того, як уживатиметься Україна з агресивним сусідом після своєї перемоги. Як зробити так, щоб за деякий час РФ знов не пішла війною. Треба готувати до цього всі, навіть підручники, щоб діти навіть знали з часом наступні багато років, тому що це як жити біля лісу в давнину і не мати чим захиститися від вовків. Треба просто її якось ізолювати, щоб воно, щоб вона більше нікуди не могла вторгнутися. Як вони полюбляють давати незалежність республікам, так можна зробити і з ними. Щоб просто їх розламати на декілька частин. Вчитель каже, уроки новітньої історії – це щоразу імпровізація. Підручників поки не надруковано. Головне – бути щирим та давати дітям можливість висловлюватися. Та відзначає, наскільки вони змінилися за рік. Ще вчора вони бешкетували, вони носилися по школі, збиваючи там всіх. Сьогодні вони такі сконцентровані, вони настільки зосереджені. З іншого боку, ти розумієш, діти втратили дитинство. За великим рахунком. Тому що дитинство вкрали. Наостанок учні 9-го Б вшановують пам'ять загиблих українців хвилиною мовчання. І попри все продовжують мріяти про відбудову та щасливе майбутнє. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці. Телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.